І одним з ключових гасел, яке було на виборах, це зміни почнуться з Києва. Чому про це говорю? Тому що хотів би звернути вашу увагу. Одна з ключових складових коаліційної угоди повинна бути реалізація реформ у місті Києві. Київ – візитівка від спокою Києва, від реалізації реформ у Києві залежить також спокій і реформи по всій країні. І ми повинні показати початок реформ. Інакше багато людей з великим досвідом кажуть, і вони мають рацію, якщо реформ не буде, цей парламент довго не протримається. Це дійсно. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося,